Ще у серпні цього року прокуратура оголосила про підозру 5 членам ДВК у селі Суха Іршавського району, які під час парламентських виборів 2019 незаконно видали бюлетені для голосування за осіб, що перебували під час проведення голосування за кордоном. 29 жовтня 2019 року розпочалося вже друге засідання Іршавського районного суду щодо цієї справи. Засідання про обвинувачення Порин Світлана Михайлівна за частину 2 статті 158-1 КУК України. Відомо, що на окрузі, де були зафіксовані порушення виборчого законодавства, переміг Віктор Балога. За нього проголосували 35,81 виборців. Кандидат від «Слуги народу» Едгар Токар, який нині фігурує у судовій справі як потерпілий, тоді став другим і отримав 34,47% голосів. Однак судовий процес закінчився, так і не розпочавшись. Суддя, заслухавши думки прокурора та представників обох сторін, прийняв рішення перенести розгляд справи через неявку на судовому засіданні потерпілого. Представник потерпілого є, однак немає жодного підтверджуючого документа, який би свідчував про те, що потерпілий не бажає брати участь у підготовчому засіданні. Керуючи статтями 314-317 КПК України, суд ухвалив призначити судовий розгляд кримінального провадження на підставі обвинувального акту відносно Поляка Ольги Іванівни, вчинення кримінального правопорушення, передбачено частиною 2 статті 158 значкою 1 КК України, у відкритому суді засіданні в залі Іршавського районного суду Закарпатської області на 11:01:30 24 грудня 2019 року. Адвокат позивача Едгара Токара з рішенням суду не погоджується, адже, за його словами, закон вони не порушили. А бути присутнім на судовому засіданні або ні, потерпілий має право вирішувати сам. Участь в судовому засіданні потерпілого відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу України є його правом. Тобто, якщо він бажає цим правом скористатися, може бути присутній особисто. Якщо не бажає, може делегувати для участі представника. Саме тому Токар, скориставшись цим правом, делегував мене як представника з відповідним повноваженням. За словами Святослава Туза, судовий процес таким чином просто затягують, адже засідання з необґрунтованих причин переносять вже не вперше. Очевидно, суддя завантажений. Сьогодні ми в судовому засіданні почули його позицію з приводу того, що суддя йде в відпустку. Тобто, я так розумію, що якраз відкладення підготовчого засідання на 2 місяці пов'язано з тим, що суддя йде в чергову щорічну основну відпустку. Хоча, знову ж таки, на мою думку, підстав для того, аби не призначати розгляд даних справ до розгляду в судовому засіданні, по суті, не було. Тобто, оці відкладення сьогоднішні, вони зроблені з формальних підстав.